дуже приховувались ці всі події, інформація видавалась дуже дозовано. І коли слухаєш людину, яка була ліквідатором на ЧАЕС, ну просто дуже дуже страшно. І дітям це взагалі цікаво, тому що інформації не дуже багато. А коли говориш з людиною, яка це все пережила, це зовсім не те, що ти читаєш в книжці чи бачиш по телевізору. Це зовсім інші відчуття. У нас на 1 травня було 100 при нормі 15-17. Забирали зелені, траву брали значить, на полі, по місцю, по території Хмельницька, на території госпіталь, дитячі заклади, пісок, ґрунт. Контролювали молочні продукти особливо. Доставка молочних продуктів, наша лабораторія робила дослідження. Приїхали, нам зразу організували помивку, зустріла нас бригада Сумської санепідслужби, помістили в районній лікарні на кровавих матрасах, подушках, так і в хірургії, хірургічне відділення. На другий день ми отримали вже постільну білизну. І так почалась наша непосильний труд.